За минулий тиждень до органів та підрозділів поліції Черкащини надійшло 3600 звернень громадян. 500 повідомлень містили ознаки кримінальних правопорушень та внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Понад 100 відносяться до категорії тяжких та особливо тяжких. Серед резонансних подій варто зазначити розкриття вбивства пенсіонерки в Монастирищенському районі, яке було вчинено на початку цього року. В результаті проведених тривалих слідчо-оперативних заходів встановлено, що до вбивства причетна сусідка потерпілої. Її причетність доведена результатами чисельних експертиз. Жінці оголошено про підозру та обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. Виявлено працівниками поліції Черкас цех, де зловмисники кустарним шляхом здійснювали заміну номерів вузлів та агрегатів на престижних іномарках з іноземною реєстрацією. Вказані автомобілі в подальшому реалізовували на території України як двійники. Під час обшуків виявлено автомобіль з перебитими номерами, пристрій для приглушення радіозв'язку, який використовують під час викрадення автомобілів, та пакет з марихуаною. Відкрито ряд кримінальних проваджень. Продовжують поліцейські Черкащини проводити заходи у сфері боротьби з незаконним обігом наркотичних засобів. За минулий тиждень задокументовано 25 фактів незаконного обігу наркотиків. Вилучено 5 кг марихуани, 150 мл опію ацетильованого та метадон. Крім того, поліцейські працюють над виявленням незаконних посівів наркомісних рослин. Так, в Лисинському районі працівники поліції виявили посів елітних рослин коноплі з загальною кількістю понад 750 рослин, які були ретельно доглянуті, прополоті та оснащені крапельним поливом. Примітно, що загальний об'єм посіву був такий великий, що для транспортування вилучених рослин довелося використовувати вантажний автомобіль. У сфері адміністративного законодавства працівниками поліції Черкаської області за минулий тиждень виявлено понад 700 правопорушень. З них 68 адміністративних матеріалів складено на водіїв, які керували транспортними засобами в стані сп'яніння.